14 березня у Ясиновецькому НВК вчителем української мови і літератури Ольгою Степанівною Пуківською був проведений відкритий урок з української мови у 6 класі, темою якого було написання «Н» і «2Н» у прикметниках. На урок були запрошені вчителі-предметники, дирекція школи та батьки учнів. Мета уроку – повторити відомості про творення прикметників, пояснити написання «Н» та «2Н» у прикметниках, формувати вміння позначати відповідну орфограму та обґрунтування написання, розвивати здатність аналізувати, співставляти, порівнювати, удосконалювати усне та писемне мовлення, виховувати найкращі риси характеру, благородство, чесність, порядність. Позитивним моментом уроку було поєднання навчальної і виховної мети. Учні складали зв'язані розповіді про героїню України Надію Савченко, використовуючи різні форми творення та написання прикметників. Отже, наголос, наголошені суфікси «ан» ще може бути «ян», «ен» пишуться як з двома буквами «ен».